Начальники 16 слідчих ізоляторів України дивляться на успіхи кінологів та службових собак, а також роботу групи швидкого реагування. Найкраще фізично підготовлені працівники, які отримують відповідну доплату до заробітної платні. Вони в будь-якій екстремальній ситуації готові прибути в найкоротший час і локалізувати якусь надзвичайну подію, тобто непокору ув'язнених, там, інші протиправні дії. Групу швидкого реагування, каже її учасник Сергій, модернізували. Вона забезпечена більш якісними спеціальними засобами. Група складається з людей, які пройшли відповідну підготовку і медичну підготовку, і військову підготовку. Ігор Лозій, начальник відділу соціально-психологічної служби, показує капітально відремонтоване приміщення відділення господарського обслуговування. Тут перебуває 14 засуджених, які працюють у закладі. Микола Куций – один із них. Він працює в їдальні 8 місяців і знає на пам'ять, що сьогодні в 400 мешканців СІЗО на обід та які мають бути порції. Суп ячміни, каша кукурудзяна, салат з капусти, яловчина тушкована, соус. Їдальню, кімнату для прийому їжі, навчальний кабінет для тих, хто хоче здобувати освіту, кімнату матері і дитини, лазню, пекарню – все це капітально відремонтували. До ремонту долучалися 14 засуджених господарського відділу, каже Ігор Лозій. Вони займалися ремонтом, здійснювали підкраску, підбілювали. Все це за допомогою їх, на добровільних основах. Модернізацію і капремонти в Хмельницькому СІЗО робили за субвенцію з міського бюджету. Цього року отримали 130 тисяч гривень. Міський голова Олександр Семчишин каже, за використанням грошей від початку дії програми з 2016 року стежить спостережна комісія, в яку входять представники міської ради і громадськості. Обов'язково моніторять, куди витрачаються кошти міського бюджету і як, в яких умовах взагалі утримуються ув'язнені і засуджені. Тобто це постійна поточна робота. Начальник Державної кримінально-виконавчої служби України полковник Олексій Бондаренко каже, на капремонти з державного бюджету СІЗО не отримали в цьому році ні копійки. Приходиться все начальникам установ робити за кошти спеціальних фондів, з допомогою місцевих органів влади. З його слів, найкращий стан таких установ у Кривому Розі і Харкові, та й вони європейським стандартам не відповідають, каже полковник. До міжнародних, звичайно, до європейських СІЗО, наприклад, я був в Німеччині, то нам ще трошки тягнутися. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини.